Велобезкиди. Ти собі постав на паузу, а я тобі прочитаю, які в нас можуть бути маршрути. Маршрути. Соляний шлях, 5,6 кілометрів, Трускавець, Буковиця, Цюхів-Діл, 6,3 кілометри. Якщо на велосипеді, 55 хвилин. Якщо пішки, 1 година 25. Ядвігів, тракт, Буковиця, Фортеця, Тусни, 10,65 кілометрів. Золота Баня, Буковиця, Східниця, 11,8 кілометрів. Монастирська дорога, Буковиця, Борислав, Городище, 13,7. Шлях здоров'я, 20 кілометрів, Трускавець, Буковиця. Ну, а сьогодні ми скористаємося маршрутом Цюхів-Діл, 6,3 кілометри. Тут трохи краща дорога, можна вже їхати на велосипеді. Ну і приємно, ліс, природа, співають пташки, сонечко світить через дерева. Так, тут же зовсім інша справа. Ну, не велосипедна доріжка, але їхати комфортно, навіть на моєму велосипеді. Нагадаю, ми на маршруті Велобезкиди. Їдемо на Буковицю, а потім на оглядову вежу. Так що давай підписуйся, коментуй, став лайки. Тут дуже багато туристичного контенту на велосипеді. Ну і як завжди мене притягують болота, хащі непроїзні. Цей знак означає, що ми вже виїхали з лісової дороги. Ну, в принципі, мені сподобалось помісити болото. Трошки можна. Так, зараз ми їдемо на Буковицю. Ще по дорозі там є відпочинкова зона. Я тобі покажу, друже. Виїхали через ліс. Але якщо ти, друже, не хочеш місити болото, ось тут є дорога. Ти можеш звідти приїхати. Для цього потрібно тобі заїхати біля Ріксуса внизу, там де Йомайо, там є проїзд. Там буде річечка, перейти її і виїхати на цю дорогу звідти. І тоді ти вже заїдеш ось по такій ґрунтовій дорозі. І нам вниз до Буковиці. Зроблю невеличкий огляд дороги нашої. Ми їхали лісовою дорогою, тепер тебе очікує ось така гравійна, ґрунтова. Їдеться добре. Нагадаю, цей трек можна буде в мене посилоці переглянути, з'їздити самому, попробувати в невеличку велоподорож. Спочатку там є опис всіх трас на початку ролику. Ще буде текстовий опис. А ми їдемо далі. Друже, підпишись на мій канал, тут ти знаєш, як проїхати 100 кілометрів, як проїхати 200 кілометрів. Як проїхати? Ні, друже, тут такого не буде. Тут звичайні подорожі. Але ти все рівно підписуєшся, це ж цікаво. Я не даю тут порад, як поїжджати. Брівети, бо просто я подорожую. І раджу тобі сідати на велосипеді подорожувати. Ну і постав лайк. А я нагадую, що ми їдемо далі. У нас маршрут Велобезкиди. Конкретно це Трускавець, Цюхів, оглядова вежа, точніше Карпатський маяк, недавно збудована, 2 роки тому, чи рік. Але на ній, на цій вежі відкриваються 360 краєвиди. Ну і кажуть, що вона хитається під час вітру на 7 сантиметрів. Провіримо, якщо, звичайно, буде на горі вітер. А зараз ми до Буковиці. Так, але сьогодні, напевно, день розпаковок один. Тут є відпочинкова зона, і я не втримуюсь. Хто я такий, щоб себе стримувати, не розпакувати тобі цю зону. Так, ідемо, почитаємо.
Так, як там кажуть? Так, у нас парик тут. Розпаковка. Велопарковка. Так, що ж тут є? Відпочинковий майданчик біля солоного джерела мікрорайони Тустоновичі. Борислав, цікаво, цікаво. Історія приправлення солю. Технологія давнього видобутку солі в українських Карпатах. Ну, коротше, друже, я тобі отак зроблю, а ти собі на паузу і читай. Так, Котівська солеварня, Тустоновецька солеварня, солеварня у Ясениці Сільній. Соловидбуток біля Уржа. Ну, коротше, клас. Так, що тут? Відпочинково-інформаційний майданчик біля сильного джерела в мікрорайоні Тустоновичі. Що ми маємо? Столик, лавочки, велопарковка, бісідка. Я так розумію, оце соляне джерело. Але щось тут засипано, але загороджено. Так. Смітничок, який переповнений. Ну все, ти підписуйся, я відзначу цю локацію. Постав лайк. А ми далі. Ми ж туди. Нагадаю, ми звідом приїхали. Звідси це, якщо ти будеш їхати з Борислава, тут дорожка. Ну і тут знак, велосипед. То зрозуміло, що нам прямо. Ти готовий? Друже, бо нам на ту горочку треба піднятися. Вже біля Буковиці. Але тут вже гарно. Ти вже в горах. А там ще буде вище. Ми вже на території Буковиці. Тут такий самий стенд. Можна теж на паузу нажати. Ну, тут то же саме. Цюхів діл, Ядвігів трак, Золота баня, Монастирська дорога, Шлях здоров'я, Соляний шлях. Карта і маршрути. Складність. Ну, і там телефон, якщо заблукав. Вже тут. Ми вже на Буковиці. На трасах. Підйомник. Підйомник працює, але я буду підніматися пішки. Пушки крутяться. Нам туди. Аж туди. Пройтися, приїхати на мостик. Вартість одного підйому 150 гривень. Горочка у нас. Якщо піднятися на підйомнику і з'їхати на двох підвісі комусь, то емоцій тут буде дуже багато. Але не на такому велосипеді. Все ж таки наша мета була не Буковиця. Наразі ми їдемо до Карпатського маяка. Але по маршруту Велобискіди. Ну так можна не затормозити і зразу туди. А тут є уклон, але розбитий вже.
Так. О, 10 кілометрів ми вже з вами набрали. 10 кілометрів. А ми ще не на горі. Тут же панорама. Борислава. Ну, видно, що за цим парком ніхто не дивиться. Є з'їзд, але він вже все заполонений. Хоча задумка була дуже хороша. Але в нас, як завжди, плоди. Та й ці схили ніхто, тут все розбито водою і велосипедом. Хто їх не фіксить. Ну, тут ще заїзд нормально. Так. Ага, тут є ще одна дорога, можна тудою. Тим часом ми вже на горі Буковиця. Ну, про цей знак ви вже знаєте. Це веломаршрути. Велопарковка. Невеличка парковка. Буковиця. Йобники там відбувається. Пушка стоїть, там заклад іде. Так. Ну, сьогодні вітерець. Так, що ми можемо тут побачити з Буковиці? Правильно. Там далеко Буковиці. Ну і Борислав, я так підозрюю, що десь там далеко-далеко Другобич. Ну, вартує, щоб сюди прийти, подивитися краєвидами. Йдемо далі, у нас далі оглядова вежа. Майте на увазі, що не в суху погоду тут буде тяжко добиратися. Нам отуди верх. Тут є позначка на дереві, зелене, синє, сіре, жовте і червоне. Це все ж таки стосується тих маршрутів. Значить, ми правильно йдемо. Нагадаю, у нас маршрут Трускавець, Буковиця, Карпатський маяк. Вело Безкиди. Що я можу сказати? По такому бишаті риють якусь трубу, понаривали. Дороги практично немає. Ну, тут трошки можна їхати, але дороги як такої немає. Так. Практично все розбито великою технікою. Так, Вело Безкиди. Якщо будете бачити ось таку дорогу, то ви не заблукали. Ми їдемо на Карпатський маяк. Вело Безкиди. І нам туди вверх.
ситуація взагалі не помінялася. Ні, а чого? Нормальна дорога. Нормальна траса. Велосипедна. Вообще. Сів і поїхав. Ну, нам лагідно нагадують, що тут все правильно. Це вало Бескиди. Бо тут іде зелений маршрут, синій, сірий, жовтий і червоний. Вообще супер. Ми то не здаємося. У нас відмітка 900 з чимось метрів цюхів. Тому це не просто. Це ж гори. Ще такий шикарний маршрут. Вело Бескиди. Та, не буду лукавити. Знайшов типу трейлу лісового, якась стежка попри цю дорогу, в лапках дорогу. І тут взагалі можна всратись, як запищить дерево. Ну зараз вже не чути. Якось так. Ну, а там проходить ця дорога. А ми йдемо по такі. Ну, це коли щось закінчується. Нічого не триває вічно. У нас дорога. Нарешті ми можемо поїхати. Ну. Було і гірше. Щоб не заблукати, тут є нагадування. Позначка маршрутів. Зелений, синій, сірий, червоний. Жовтого вже немає. По цій іменно дорозі. Далі у вас має бути такий невеличкий місток. Ну, це, я думаю, два містка. Значить, це означає, що ви правильно їдете. Нам туди. І там вже вгорі є позивники. Велосипедні маршрути. Ми біля своїх улюблених знаків. Значить, ми правильно. Ще недалеко. Скоро буде. Оглядова вежа. Карпатський маяк. Ще ми добрались до роздоріжжя, а це означає, що нам зовсім трошечки лишилося. Так, якщо по цій дорозі східниця, тут пише буковий ліс, то сюди карпатські полонини, значок. Ну, це означає, що нам туди. Ми сюди теж будемо вертатися, але це вже в наступному відео. Так, і на стопчику нас зустрічають наші улюблені позначки.
Тут лишився зелений і червоний маршрут. Ну, а ми йдемо до Карпатського маяка. Ой, ми їдемо до Карпатського маяка. Я хотів це сказати. Ну, нарешті ми вже тут. Зараз ми з вами розпакуємо цей Карпатський маяк. Давайте їдемо на велопарковці. Ми вже на велопарковці. Так, одразу роблю розпаковку вам Карпатського маяка. Обоглядової вежі. Тут є велопарковка на декілька. Парковка для автомобілів. Ще там того боку є парковка на велосипеди. Ну, тут краєвиди. Ось в цьому віконечку вже видно Трускавець. Ось там. Зараз ми ще піднімемося нагору. Так, декілька слів про вежу. Тут панорама на 360. Можна побачити навкруги тій стороні Сколівські Бескиди Парашка. Там Трускавець, там Стебник, там Дрогобич. Так що, ми йдемо нагору. Так, ми пройшли половинку, десь 10 метрів. Це для тих, хто дуже боїться висоти. І тут відкриваються панорами. Так, видно вітряки. Ось там вони працюють. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там місто Трускавець. За Трускавцем Дрогобич. Борислав. Ну, тут під час вітру воно трошки відхиляється, рухається, десь на 7 см. Це нормально, це так має бути. Ось Сколівські Бескиди. Дуже красиво. Так, в тому районі Східниця. Ми туди поїдемо, але це буде в другому ролику, в другій частині. В першій тільки оглядова вежа. Металева конструкція повністю. Ну і тут завжди хтось відзначився, для чого підписував. Піднімаємося вище, на самий вершок. Так, ми вже на горі. А зараз на вежі дуже вітряно, тому дуже відчутно, як вона відхиляється, вона рухається. Thank you.